про любов. Ми з тобою разом. Ми з тобою нарешті разом запиваємо вином поцілунки у душі кімнати. Є на світі лиш ми і морзянка дощу за вікном. Хай зупиниться мить, щоб я міг тобі мило сказати. Все на світі минає, кохання моє не мене. Бо до тебе я вірю, я знаю, шалена, єдина. І з тобою надіятись можу я лиш на одне. Щоб нас, не дай Боже, та не попалила дружина. Це, дякую, оця виховальна пісня «Літер» – це Макс Боленко, я такий геній. Він, ви чули, там дніпропетровської мови трошки, Катерина Славська там була. От,